Друзі, це зворотній відлік. Ми продовжуємо. Ми переносимо з Чернігова до Миколаєва. Там розгортається серйозна боротьба за крісло очільника міста. І мені особисто цікаво, що які проблеми взагалі вважаються претенденти головними для міста, і що саме вони вже готові запропонувати. Тож я запрошую в цю студію Олександра Сенкевича, чинного міського голову, кандидата від партії «Пропозиція». Добрий вечір. А також Юрія Гранатурова, кандидата на посаду міського голови від партії «За майбутнє». Добрий вечір. І також, якщо я не помиляюсь, у нас повинен бути на скайп-зв'язку керівник Миколаївського обласного штабу партії «Слуга народу» Віталій Кім. Ми вас вітаємо, пане Віталію. До речі, до нас також планувався скайпом включитися кандидат від опозиційної платформи «За життя» Владислав Чайка, але ж в день ефіру у нього змінилися плани. Ну, це його вибір. Друзі, на початку ми, як завжди, хочемо вам запропонувати кілька бліц-питань до кожного. І ці питання, вони передбачають дуже стислу відповідь, так чи ні, або одне якесь слово. По-перше, що робити з недобудованим крейсером «Україна», що стоїть на стаблях біля Миколаївського суднобудівного заводу, на вашу думку? Вже давно вирішили цей питання. Треба робити з нього музей. Музей. Готель, музей, тренувальний комплекс. Три в одному. Віталій Кім? Я теж підтримую, треба зробити з нього туристичний магніт міста. Добре. Чи треба запроваджувати жорсткий карантин через другу хвилю коронавірусу? Ні, потрібен адаптивний карантин зі строгим виконанням рекомендацій. Олександр Сенкевич? У разі, якщо кількість захворювань збільшиться і ланцюгова реакція збільшиться, потрібно буде запроваджувати жорсткий карантин. Але лише у разі критичної відмітки. Віталій Кім? Не знаю. Добре. Це теж відповідь. З якою політсилою ви ніколи не підете в коаліцію, Юрій Гранатуров? Не знаю. Можливо, з Республіканської партії США, або з Демократичної. В політиці немає друзів і ворогів. В політиці є інтереси. У мене є питання. Ви пам'ятаєте, куди саме ви балотуєте, що це не Конгрес? Добре, це риторична ремарка. Олександр Сенкевич. Для роботи міської ради не потрібне створення будь-якої коаліції. Виключно інтереси міста в окремих питаннях. Тому коаліцію не плануємо ні з ким створювати. Ні з ким створювати? Ні з ким. Взагалі. Віталій Кім? З ОПЗЖ. Не підете в коаліцію. Добре, Зеленський чи Порошенко? Юрій Гранатуров. Був Порошенко, тепер Зеленський. Тобто ви ухиляєтесь від відповіді? Ні. Ну так. Все тече, все міняється. Зеленський чи Порошенко? Добре, ми б вас почули. Олександр Сенкевич. Сьогодні Зеленський. Зеленський. Віталій Кім, я навіть не знаю, здивуйте нас. Зеленський. Зеленський, добре. Найболючіша проблема Миколаєва. Юрій Гранатуров. Проблем достатньо, але головна проблема – зернова столиця і грузовики, які повністю розбивають міст, а також аварійні мости. Олександр Сенкевич. Міська рада, яка не спроможна справлятися з усіма проблемами, які створені в місті за багато років. Віталій Кім. Отсутствие денег, безопасность, счастье в городе, людей. Счастье. В мене питання до Андрія Лохматова, який є моїм колегою, але ж свого часу він дуже ретельно слідкував за подіями в місті. А можете ввести наших глядачів трохи в курс справи? Які, на вашу думку, є найболючіші проблеми саме Миколаєва, Андрію? Як і у всіх міст, відсутність грошей, пан Віталій Кім, як на мене, як мені здається, найгарніше сказав, тому що можна прилічувати зараз мости, дороги, доріг немає у Миколаєві, там безхатні тварини, яка теж для Миколаєва і там актуальною досі проблемою, житло, комунальне, ну це ж в принципі для всієї України є однаковим. Але відсутність грошей. Місто сьогодні має 700 мільйонів гривень бюджет розвитку. Що таке 700 мільйонів гривень на весь рік, коли там кілометр дороги коштує, скільки зараз? 20 мільйонів і так далі. Тобто зрозуміло, що з цими грошима нема чого робити і, в принципі, говорити. Велике питання, як заробляти гроші.
гроші. У нас є як просто... зробити 700 мільйонів хоча б 3 мільярдами, щоб можна було говорити і про ремонт мосту і так далі? Ну, насправді йде ж справа в тому, що після децентралізації все-таки бюджети розвитку в десятки іноді раз виросли. І якщо говорити про Чернігів, якого 560 мільйонів бюджет розвитку, то ми всі бачили, кандидати говорили, що це є гроші, багато грошей. І відповідно дивно чути, коли після децентралізації міста говорять про те, що у них нема грошей. Це як взагалі зрозуміти? От спитайте міського голови. Що нормально? Міста, це сказав кандидат. Я от, на ділі сам Харіно Ніколаєві, це 22 роки, живу в місті, ми знайомі, в принципі, з бившим мером и с нынешним. И знаете, вот на выходных впервые в этом году приехал в город, и меня очень удивило обильное количество рекламы наружно. Это борды. И эта реклама, по сути, она, ну, с каждым годом только увеличивается, что 10 лет назад, что сейчас, огромнейшее количество рекламы. Все, кто был в Николаеве, может обратить внимание, когда ты едешь из ЖД вокзала в центр, огромное количество рекламы. У меня вопрос, почему за столько лет нам не удается привести город в порядок и убрать наружную рекламу, которая есть везде в огромнейшем количестве? І ви прекрасно знаєте, хто владіє цими бордами. Я лише хочу пояснити, депутати Горсовета. Сьогодні двоє з трьох наших гостей, вони очолювали місто. Юрій Гранатуров був мером Миколаєва до 15-го року, а Олександр Санкевич є чинним міським головою. І щодо проблеми з рекламними плоскостями, вони обидва можуть відповідати. Тож, на вашу думку. На мою думку, ну, я став фактично заручником тих договорів, які вже укладені там на 10 років і так далі. І в першу чергу вважаю, що закону треба дотримуватися, в тому числі договірних умов. Якщо в місті є правила, вони повинні діяти. Ми вперше зробили схему з розміщення рекламних споруд по проспекту Мира. Зараз розробляється схема за узгодженням з рекламними операторами ще по 4 проспектам, а взагалі у нас реклама більше всього знаходиться на проспектах. І всі договори, які підписувались на продовження, вони продовжуються на 5 років або до розробки схеми. А чому тоді, в мене питання до Юрія Гранатурова, ви укладали на 10 років? Ну, звинувачення на ваш бік пролунало. Ні, це не мій бік звинувачення. Я і збирався в 2013 році, і, в принципі, все вже і до мене було укладено на 10 років. І це взагалі не є проблема на сьогоднішній день, яка мішає людям жити. Це естетика. В принципі, це все дуже швидко можна убрати. Вопрос в некоторых законодательных нюансах, и не об этом надо вообще говорить, когда говорить о развитии безопасности и комфортности проживания в городе. Виталий Ким тоже хочет прокомментировать. Это то, что людям не нравится. Это одна из частей должна быть стратегия. Надо иметь план, как уменьшить количество бордов, которые людям не нравятся. Их действительно слишком много. В мене питання до Юрія Гранатурова. Ми вже казали, що ви були мером міста, але програли в 15-му році пану Санкевичу. Чому зараз ви вважаєте, що Санкевич поганий мер і мешканці повинні обрати саме вас? По-перше, я не проігрував пану Санкевичу. У нас була чесна боротьба і розділяла нас всього 300 голосів. Я чесно прийняв цей вибір і уступив Олександру Федоровичу дальніше рухання. Во-вторых, ну, я не знаю, у нас нормальные взаимоотношения, как у коллег. Вот, и мы работаем в одном ключе, тем более, что я есть действующим депутатом городского совета. И а лишь вы баллотуетесь, тем не меньше. Да. А чему вы кращим е за вашего конкурента? У меня есть мнение по поводу того, что очень многие вопросы, которые должны развиваться в одном направлении, движутся не по тому пути. Особенно это касается коммуникативных моментов, связанных с организацией работы городского совета, с ее сплоченностью, этой всей составляющей депутатской, и с другими моментами. Я вижу те вещи, где программы, которые были развернуты и двигались, были либо приторможены, либо свернуты. И я считаю, что вполне это делать. А потом я осуществляю свое конституционное право. Це ви захищаєтесь від мого питання, таке сподівання. Ну, тобто, таке враження. У мене питання до Олександра Санкевича. Чому ви приміняли самопоміч на пропозицію і чим Борис Філатов краще за Андрія Садового? Ну, по-перше, Борис Філатов не є лідером партії «Пропозиція». «Пропозиція» – це партія нового
типу, як ми вважаємо, де всі люди, які утворюють політраду, є різними, проте рівними. Це не партія лідерського типу, і фактично кожен з лідерів є лідером власної громади, від якої він обирався. Я нічого не міняв, я вийшов з самопомощі, здається, у 18-му році. Фактично, розуміючи, що міський голова не може працювати, не маючи достатньої кількості депутатів для вирішення питань в міській раді, вирішив йти саме від цієї партії, бо вважаю її такою, яка відстоює в першу чергу інтереси місцевого самоврядування, а не окремих лідерів, осіб, олігархів. Важливо сказати, ми заговорили про гроші, просто хочу всіх ввести в контекст. Миколаїв – це місто, в якому живе 500 тисяч людей, і місто Миколаїв, його площа 259,8 квадратних кілометрів. Площа Одеси на 100 квадратних кілометрів менша. Тобто площі я не зря називаю, тому що площа – це означає дороги, світло, труби, вода, каналізація і так далі. І це про те, що чи багато 700 мільйонів для міста. В мене питання до Віталія Кіма. Я пам'ятаю, як минулого року майбутній президент Зеленський, він в тому числі зміг зібрати більшість в тому майже в усіх регіонах України, за винятком певних регіонів на Західній Україні. А зараз я дивлюсь соціологію групи «Рейтинг» від 11-15 вересня і бачу, що, наприклад, Тетяна Домбровська, яка є кандидатом від партії «Слуга народу», вона лише на другій сходинці знаходиться. Що сталося з рейтингом вашої політичної сили? Чому зараз ви не можете через півтора року після перемоги Зеленського претендувати на перемогу на мерських виборах? Претендувати ми можемо, будемо, це точно. Второе, то, що рейтинг президентський, він ожидаємо високий, а місцеві вибори гораздо складніше, тому що люди голосують за тих, хто рядом, за тих, кому вони довіряють. Тетяна – новий чоловік в політиці, вона не мала собственного рейтингу, і тому, можливо, сейчас рейтинг ее второй. Но это поправимо ровно после того, как произойдет первый тур. Скажите, будь ласка, была депутатом місця? Скажіть, будь ласка, не було. В мене є питання, а на вашу думку, пане Віталію, чи вплинув скандал з... Пам'ятаєте цю історію про корабельну сосну? Коли Олександр Корнієнко саме так говорив про вашого майбутнього кандидата на посаду мера Миколаєва. Чи вплинув цей скандал на рейтинги вашої політичної сили? Ні. Абсолютно. А яке ваше особисте ставлення до цих висловлювань Олександра Корнієнка? Не хотів би я коментувати слова Корнієнка, але хочу від себе сказати, що всі ми мужчини, да, і всі ми совершаємо некоторые действия. Ну, так вийшло, що був включений мікрофон. Тобто ви вважаєте подібні висловлювання допустимими? Я не говорив такого. Але ви не сказали зворотні. Я не сказав обратно. Ну, добре, ми, я так розумію, в цю гру можемо грати весь вечір. А Максим Скубенко, що ти хочеш додати? Так, у мене просто два дуже коротких питання, але до всіх. Перше, таке трішки контроверсійне, напевно, але в кожному місті, і не виключно і з Миколаєвом, є питання шкіл стоїть через реформу. І воно дуже актуальне зараз для виборців. Вибір опорних шкіл, закриття тих шкіл, які не забезпечують потрібний рівень викладання. І от ви аналізували якось цю ситуацію, тому що ви йдете все ж таки на владу міста. Що ви будете робити зі школами? Чи ви, у вас є хоч якийсь план? Це перше питання. А друге, дуже особисте. Я був кілька разів всього в Миколаєві, але кожного разу, як я приїжджав, можливо, хто з Миколаєва мене підправить, мені постійно казали, на переходах, навіть на зелене світло, дуже обережно водії не зупиняються. І дійсно, водії от не зупинялися. Це якось контролюється, чи, можливо, мені там збрехали? Давайте почнемо зі шкіл, все ж таки. Я так розумію, що очільник міста не може відповідати за культуру водіння в місті. Так, Юрій Гранатуров? Не зовсім, Паш. Наскільки я знаю, з моменту, я працюю, наприклад, з 2000 року, прийшов тоді молодим заместителем міського голови. Коротко скажу, ні єдиної школи за весь цей період мы не закрыли, и за каденцию уже вот пятилетнюю тоже. И насколько я знаю, здесь ни одной школы закрываться не будет. У меня такое ощущение, что вы играете в поддавки. Угу. Александр Сенкевич.
Слушайте, ми город любимо. А якщо ця школа не відповідає вимогам освіти? Максе, я перепрошую, нас обмаль часу. Я хочу почути Олександра Сенкевича. Відповідаю. За останні 5 років ми лише відкрили 36-ту школу, до речі, з якої починав Юрій Саїч як директор, здається, да, Юрій Саїч? Так, ну піддавки. Ми не піддавки граємо. У вас прекрасні стосунки між собою. Чому? Відповідаю на ваше запитання. Так, деякі школи будуть понижені в ступені. Це робиться саме для того, щоб покращити в окремих школах рівень середньої освіти, а саме створення окремих там класів і вчителів, які будуть нормально викладати фізику, хімію і інші предмети, які будуть дозволяти вступати в специфічні вузи. Є план переходу і пониження ступенів деяких шкіл. Ми йдемо до цього плану, закривати школи не плануємо. Не бачу в цьому великої проблеми. Є проблема, але я думаю, що з вирішенням транспортної проблеми в місті Миколаєві ця проблема вирішиться. Віталій Кім. Я не являюсь кандидатом в мэры, то есть не могу развернуто ответить на этот вопрос. Отвечу, что при визите президента в наш город он посещал одну из школ и сказал, что все школы должны быть такого уровня, как та конкретная. Мы планируем повышать качество всех школ. Друзі, ви знаєте, наші кореспонденти в Миколаєві, вони вийшли на вулиці міста і запропонували мешканцям міста відповісти на питання, що б саме вони запитали у кандидата. І ми хочемо, щоб ми усі почули ці коментарі. Тож, увага на екран. Откуда у нього стільки денег? Поділяться? Найголовніше питання у нас одне. Як записатись до садочку? Когда же нам наконец-то построить детский сад на нашем большом микрорайоне? Велодорожки когда сделают? Когда вообще достроится наша площадь? Потому что как бы уже прошел целый год. Фасады неухоженные. Я бы спросил, когда будет мусороперерабатывающий завод в городе? Очень ждем. Почему у нас нет набережной? Почему у нас нет газонов? Почему в городе нет полива? Почему есть только мусор, грязь, вандализм и безобразие. Когда будет отремонтирован мост Варваровский, для нас это актуально. Наболевшие вопросы о дорогах, конечно же. Я на автомобиле езжу, дороги плохие. И с окраины вон старую плитку снимают и ложат новую. Наверное, как и все николаевцы, почему плохие дороги? Не только в области, но и в городе. Це була думка мешканців Миколаєва. І в мене питання, зокрема, у нас в тому числі багато глядачів питають у Вайбері з приводу того, що саме з дорогами в Миколаєві. Олександр Сенкевич, що саме відбувається в місті з дорогами? Ми ремонтуємо дороги. Хочу нагадати всім, що бюджет міста розподіляється рішенням міської ради, тобто більшістю від загального складу. Бюджет планується окремими розпорядниками, але розподіляється після затвердження бюджетної комісії сесією міської ради. Всім, хто не знає, в 2017 році міська рада кількістю 42 голосів з 54 зняла з мене з посади Миколаївського міського голови. Ми мали чіткий план впровадження ремонту капітального та поточного доріг, але 5 жовтня 2017 року мене імпічнули на півроку. І в 2018 році в бюджет міста на капітальний ремонт доріг, вже коли мене не було, було закладено 0 гривень. Насправді, з дорогами в нас проблема з головними магістралями. Через місто приходить дорога траса М14. Миколаївці, мало хто з них знає, що за цю дорогу ми не відповідаємо і не можемо її ремонтувати. Але ця дорога є фактично транзитною, будемо так казати, Київ-Одеса. І через неї весь великовантажний транспорт курсує. Більш того, місто Миколаїв вже перестало бути містом кораблебудівельників, а стало містом портом. І велика кількість фур автомобільного транспорту з зерном проїжджає через наше місто, в тому числі і по тим дорогам, яким вони не повинні їздити. Тому, звичайно, що темпи розбиття доріг вищі, ніж темпи ремонтування. Те ж саме питання до Віталія Кіма, який є представником партії «Слуга народу». Що з дорогами і як ви збираєтесь це виправляти? Але ж, друзі, давайте економити час. Попробую швидко відповісти, тим більше. Тем более, что связь пропала. Смотрите, я считаю, что проблема дорог – это накопительный эффект от того, что некачественно их делали, а распиливали на откаты. То, что дороги делались, они через год ломались
переходили в то же состояние, это всем было выгодно заново их ремонтировать. Второе, Давид Аркамия, когда был у нас, одно из предвыборных обещаний его, это постройка четырехполосной дороги на Одессу. Насколько я знаю, там турецкая компания собирается это выполнять в ближайшее время. Это мы точно выполним. Ну и в принципе, если не воровать настройки на ремонте дорог, то дороги будут служить долго, и эта проблема уйдет буквально за 3-4 года. Ну, дорога до Одеси – це ж круто, але ж яке відношення це має до Миколаєва? Юрій Грантуров, ваша відповідь на це ж саме питання. Надо исходить из того, что есть, к сожалению, в эти 5 лет политические страсти, вот, и отсутствие политической воли определенного руководства городской власти не дали возможности определять бюджетную резолюцию во время бюджета, определять приоритеты по бюджету, а в приоритетах по бюджету должно было процентов 35-40 идти на дороги, и все это было бы четко спланировано, но пришлось торговаться с городским советом и растаскивать бюджет по урночкам, скамеечкам и разного рода там хотелкам, которые использовали разные политические силы, не удалось Александру Федоровичу дожать этот городской совет, и это жаль. Александр Сенкевич, вы играете в паре, в одной связи с вашим визави? Я думаю, что то, что я пытался дожать, наверное, и явилось результатом импичмента в 2017 году. Нет, возникает питание с правда, того, что справді вы есть конкурентами. Конечно... Есть питание от Виталия и потом Андрей. Вот немножко такой вопрос. Юрий Исаевич, а вы не жалеете, что 5 октября вместе со всей фракцией 2017 года проголосовали за импичмент Сенкевича? Нет такой категории «жалеешь, не жалеешь». На тот период ситуация была такова, что это произошло, и уже как бы... Это ответ на ваш вопрос. И уже как бы... На тот период не жалею, был убежден, что это правильное решение. Это во-первых. А сегодня повторили бы его? А? Сегодня бы повторили его? Ну, если бы стоял такой вопрос. 25 октября. Нет, тобто ви голосували за імпічмент, то будуть збирати рішати. Ну, послушайте, ми зараз говоримо про проблеми міста, а залізли в дебрі політичного прошлого. Так, що ви вирішували, як не проблеми міста, коли ви оголошували імпічмент мера? А ніякої проблеми з тим, що произошло тоді, в 18-му году, нет. Я не вважаю, що дороги у нас плохі, тому що Олександра Федоровича тоді відправили в імпічмент. Я категорично вважаю, що причини в другому. Тоді ви носите за це відповідальність, але вже ви відправляли його відставку? Один голос, да, було б 41. Сьогодні Асоціація міст України звертається до парламенту з тим, щоб прийняти поправки до закону про місцеве самоврядування, щоб урегулювати ці питання згідно Європейської хартії про місцеве самоврядування. І у разі, якщо міська рада висловлює недовіру міському голові, то вона разом з міською радою уходить на перевибори. Знаєте, тобто я разом. Хочу почути думку Віталія Кіма, тому що, можливо, хоча б він буде критикувати чинного міського голову. Пане Віталію? Хотите, чтобы я ответил на вопрос или критиковал голову? Могу и то, и то. У вас есть 30 секунд, можно выкрутить. Смотрите, хорошо, понял. Смотрите, партия «Слуга народа» вынесла законопроект, по которому мы просим, чтобы часть, я не помню, 25% или 50% от сборов портовых оставалась в городе. Это позволит не только отремонтировать дороги, но и, в принципе, инфраструктуру. Поэтому мы работаем в этом направлении, независимо от того, что происходит в городском городе. Андрій Лахматов хотів поставити питання. У мене все-таки це фундаментальне питання залишається. Як зробити 700 мільйонів 3 мільярдами? І от взагалі ваш план, тому що ви обидва були мерами, бюджет залишається 700 ще мільйонів. Є. Так, ну ви обидва були мерами. У вас який був бюджет розвитку? Ну, якщо сказати, який був у мене бюджет, я почувствовав тільки перші ітоги децентралізації, це всього лише 250 мільйонів гривень. І на ці 250 мільйонів гривень компактно було рішено огромне кількість питань, які потім вже допомогли реалізації далі. Моє мнение, що в порівнянні з тим, а я пережив з 2000 року різні времена, але я пережив 2014 рік, коли взагалі не було грошей, взагалі казначейство нічого не пропускало, тим не менше, роботи велись, життя текла, ми утримали ситуацію попри все. Тому що сьогодні раціональне і ефективне використання бюджету, навіть такого, як є, це немало грошей. Это очень много денег, но, конечно, недостаточно. Но они на сегодня используются не так, как хотелось бы. Это мое убеждение. Олександр Сенкевич.
Ну, во-первых, я хотел бы сказать по поводу образования. У нас в этот год как раз в городе Николаеве объявлен годом образования. То есть мы улучшаем то, что касается школ, наполнения. Кроме того, не я лично принимаю решение, есть муниципальная рада при міському голові, де директори шкіл пропонують, що треба змінювати в освіті і як наповнювати. Що стосується заробітку, ми вже заробляємо. Сьогодні Миколаївський морський порт переробляє більше 20, здається, біля 28% з усіх сипучих грузів, які перевантажує взагалі Україна. Тобто це означає, що адміністрація морських портів України, яка збирає сьогодні портові збори з усієї країни і використовує їх для своєї операційної діяльності, а частину з них віддає у вигляді дивідендів у державний бюджет, повинна повертати частину грошей в бюджет міста Миколаєва. Це те, про що я казав 5 років поспіль, і нарешті партія «Слуга народу» дочулась до міського голови, бо я на всіх на форумах, на... Зрозуміло. Віталій Кім, ви посміхаєтесь, що саме вас змушує це робити? Розсмішило те, що ми дослухалися до пана Сінкевича. Я на русском, прошу прощения. Хочу ответить Андрею Лохматову. То, что для того, чтобы из 700 миллионов получить 3 миллиарда, надо убрать коррупционную составляющую. Надо создать условия для того, чтобы приходили инвесторы, открывали новые предприятия. За все эти года этого не было создано, не было политической воли для того, чтобы создать, упросить людей с деньгами прийти в Николаев. У мене є питання, тому що взагалі обмаль часу залишається. Питання до вас, пане Олександре. Скільки повинен отримувати, на вашу думку, міський голова? Для мене моєї зарплати достатньо. А яка вона? Десь біля 35 тисяч гривень. Достатньо? Ну, насправді я не живу на зарплату. Будучи IT-підприємцем, я створив компанію, яка сьогодні розвивається динамічно і наповнює бюджет моєї сім'ї. Але це не часу. Я просто хотів вам сказати про те, що це не професійно казати, щоб менше воровали. Нужно, щоб було. Сьогодні це каже представник партії, яка має монобільшість в державному в парламенті, яка має вплив на всі органи внутрішніх справ. Тобто, якщо там всі ворують, то це означає, що не ті, хто ворує, хороші ребята, а чи плохі, а ті, хто повинні пересікати цю діяльність, не працюють. І це вже, мабуть, що не сьогоднішній день. То одне діло вриватися в земельне управління з автоматами і вказками до людей, до чиновників, які прикладають папірці, а інша справа пересікати те, про що казали, що ворують на дорогах і таке інше. У мене є питання до Юрія Гранатурова. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, а за кого ви будете голосувати на виборах міського голови Миколаєва? За себе. Я хотів почути ці слова. В мене питання до Віталія Кіма. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що поганого, в чому ви особисто звинувачуєте чинного міського голову? Чому ви хочете його змінити? У всьому. Ваша партія чому хоче створити йому альтернативу та перемогти чинного міського голову? Наша партія хоче, не наша партія, я своє мнение выскажу. Ми хочемо змінити чинного голову, тому що він зробив недостатньо для нашого міста. Що він не проявив настойчивість, не проявив характер і не виконав те, що обіцяв, коли ми його вибирали. В тому числі я за нього голосував 5 років тому. До речі, я зараз передивляюсь передвиборчі рейтинги. Міську раду станом на середину вересня «Слуга народу» та «Пропозиція» майже однаково, 18 з хвостиком. Відсотків, «Опозиційна платформа за життя» майже 15%, «Миколаївці» 7%, «За майбутнє» 7%, «Європейська солідарність» біля 6%, «Партія Шарія» також біля 6%. Друзі, у вас є у кожного десь приблизно по 30-40 секунд для того, щоб останнє переконати людей, які зараз нас дивляться, що вони повинні голосувати саме за вас. Давайте почнемо з Юрія Гранатурова, який є кандидатом на посаду міського голови від партії «За майбутнє». Нам необхідно закінчити те, що ми почали. Я за опит, професіоналізм, економічний прагматизм і нормальну планову роботу. Дякую, пане Юрію. Пане Олександре, ваші 30 секунд.
Я не думаю, что мне нужно говорить что-либо николаевцам для того, чтобы агитировать за себя. Они видят мою работу, видели все эти 5 лет или 4,5 года, сколько я нахожусь руководителем города. Я прошу их прийти на выборы и выбрать себе депутатов, нормальных депутатов, которые разбираются профессионально в сферах жизни, которые помогут мне, как городскому голове, решить кучу проблем, которые накопились десятилетиями в городе Николаеве. Сделать это системно, а не используя политические лозунги и чвары в городском сфере. Керівник Миколаївського обласного штабу партії «Слуга народу» Віталій Кім. Не можу говорити за нашого кандидата Тетяну Домбровську, яка би 100% правильно сформулювала, чому мені голосувати треба за неї. Скажу лише, що ми команда, і ми являємося зараз вертикалью власті, і це допоможе нам для реалізації проєктів, які полезні для Миколаївича. Дякую. Друзі, ну насправді я особисто вважаю, що враховуючи децентралізацію, місцеві вибори, вони не менш важливі, аніж там президентські вибори, наприклад, або парламентські вибори. І ставитись до них зневажливо, ну, ми не маємо жодного права. Тож будьте уважними. Обирайте уважно, голосуйте розумом, а не серцем, і дивитися зворотній відлік. Ми побачимось з вами за тиждень, будемо говорити про Харків та Закарпаття. Бережіть себе. До зустрічі.